Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Передусім хочу усіх привітати з Днем української вишиванки, побажати міцного здоров'я, миру, добра вам та усім вашим родинам. Сьогодні у засіданні комісії беруть участь головні розпорядники коштів, начальники управлінь та департаментів. І на порядок денний комісії винесено 10 питань. Також бере участь заступник голови обласної ради Григорій Олександрович Кустовіт. Порядок денний передбачає 10 питань. Він вам був надісланий електронною поштою. Тому, якщо є, як будуть якісь зміни чи доповнення до нього, то прошу надати інформацію. Якщо зміни доповнень немає, то прошу підтримати та проголосувати за вказаний порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання про внесення змін до показників обласного бюджету на 2021 рік. Погодження проекту розпорядження, зміни обумовлені передачею цільових субвенцій з місцевих бюджетів та перерозподілом бюджетних призначень, затверджених управлінням освіти і науки облдержадміністрації. Інформує Никитюк Ігор Миколайович, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Будь ласка, Ігор Миколайович. Доброго дня всім. У нас сьогодні багато розпоряджень, тому що вони по ходу у нас виникають. З кожним днем, можна сказати, напевно, будуть послідуючі розпорядження. Давайте я по-першому, значить, тут відповідна субвенція, в основному це надані для обласного бюджету, зокрема в сумі 1 мільйон 190 тисяч гривень. Це з Маневицької селищної громади 990 тисяч гривень на співфінансування придбання автобусів. І, крім того, Старовижівської селищної територіальної громади в сумі 200 тисяч гривень на Старовижівському ліцеї. Всі ці кошти будуть передбачені для управління освіти, відповідно. Крім того, за зверненням управління освіти і науки пропонується перерозподілити бюджетних призначень з метою погашення кредиторської заборгованості. Як ви знаєте, вона в нас ще є, і особливо по захищених статтях. В зв'язку з чим ми не можемо навіть розміщувати кошти на депозитах, тому що є захищені статті заборгованості, і крім того, не можемо виділяти кошти як субвенцію державного бюджету. Тобто 406 тисяч гривень на Новолинському науковому ліцеї на погашення цієї заборгованості за рахунок зменшення видатків по підготовці кадрів закладу вищої освіти у відповідному розмірі. Прошу підтримати відповідний проєкт розпорядження. Дякую за увагу. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача? Також запрошена Людмила Володимира Плахотна, начальник управління освіти і науки. Можливо, є запитання до головного розпорядника коштів. Людмила Володимировна, скажіть єдине, ми сьогодні проводимо 406 на Новолинський науковий ліцей, 406 тисяч гривень. Чи можете сказати, який ще залишок непокритої кредиторської заборгованості по цьому закладу в нас ще існує, щоб ми розуміли, як спланувати ще ближче комісії для завершення покриття цієї кредиторської заборгованості? Якщо така є інформація у вас? Доброго дня. По Нововолинському ліцею вони закриють вже те, що залишилося по харчуванню своїми коштами, передбаченими на травень місяць, і там уже заборгованості не буде. Залишається у нас заборгованість невелика ще по центру Володимир-Волинському центру освіти і по позашкільних закладах, тому що вони в своєму кошторисі не можуть знайти коштів, з чого перекинути на інше. Забрати в якихось інших закладах, ну от ми насмілилися у педагогічному коледжі взяти частину коштів, а далі ми поки не маємо звідки взяти. Мова йде про педагогічний коледж Луцький, правильно? Так. А яка сума ще заборгованості, якщо є у вас, чи орієнтовно це? 300 тисяч. Мова йде за захищені статті чи ні? Я хотів би уточнити. Мова йде про захищені статті. Так, у нас заборгованість по стипендіях, по харчуванню була. Розуміло.
Ну, враховуючи, шановні колеги, враховуючи нагальність цих питань, перше, це ми повинні врахувати субвенції, які нам надходять з бюджетів, для того, щоб громади могли розраховувати відповідно на автобус і на участь в конкурсі по Старовижівському професійному ліцеї. А також ми так чи інакше кредиторську заборгованість по захищених статтях маємо закрити, і прохання і до Людмили Володимирівни, і до Ігоря Миколайовича за ближчі періоди відшукати можливості для того, щоб завершити цей процес, і ми мали не обмежували себе ні в розміщенні вільних коштів, ні в субвенціях іншим бюджетам. Тому прохання, шановні колеги, підтримати даний проект рішення, якщо не буде інших заперечень. Заперечень немає. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до показників обласного бюджету на 2021 рік. Погодження проекту розпорядження, зміни обумовлені перерозподілом бюджетних призначень, затверджених окремим головним розпорядником коштів обласного бюджету. Інформує Ігор Миколайович Нікітюк. Прошу. Знову ми звертаємося до тієї самої теми, що попередньому розпорядженні мається на увазі погашення кредиторської заборгованості, яка виникла на 1.1.2021 року. В нас є можливість економії коштів на оплату праці з нарахованнями в сумі 394 239, що виникло в зв'язку із скороченням штатних посад в закладах позашкільної освіти, централізованій бухгалтерії та відділу соціальної роботи. А також видатків на оплату енергоносії в Волинському обласному еколого-нетерапевтичному центрі в сумі 31 на 32 тисячі, і Головненській спеціальній школі в сумі 124,65. Повному обсязі спрямовується на оплату погашення цієї кредиторської заборгованості минулих років. Крім того, ви пам'ятаєте тему попереднього засідання бюджетної комісії, де розглядались питання Новолинського наукового ліцею. Ну, одним словом, тема лишалася такою, що не можна направити ці кошти на погашення відповідно тієї заборгованості, тому зараз пропонується 961 916 гривень на проведення капітального ремонту господарського приміщення Новолинського наукового ліцею інтернату для подальшого використання під СТЕМ лабораторії. Це із виготовленим проєктом кошторисної документації. Крім того, у нас є пропозиції по управлінню охорони здоров'я. Більшості випадків це зміна кодів мається на увазі із поточних видатків на капітальні видатки. А саме 850 тисяч ми ставили на поточні видатки, пропонується на бюджет розвитку. Це на протипожежні заходи по обласній лікарні. Крім того, 1 мільйон 100 тисяч по тубдиспансеру, точніше, як зараз називається Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр, ми ставили на поточні видатки, пропонується на видатки розвитку. Крім того, перерозподіляються видатки загального фонду, а саме збільшуються бюджетні призначення на 200 тисяч гривень Волинський госпіталь ветеранів війни для проведення безоплатного зубопротезування за рахунок зменшення поточних видатків. Водночас збільшується бюджетне призначення по нашій психлікарні на забезпечення охорони приміщення на 193 тисячі гривень, на харчування працівників, які безпосередньо зайняті у ліквідації епідемії та здійснення заходів запобігання поширенню гострої хвороби COVID-19 в сумі 100 тисяч гривень та придбання молочних сумішей для харчування ВІЛ інфікованих дітей віком від 1 року в сумі 190 тисяч гривень. Це на Волинська обласна інфекційна лікарня. Таке коригування пропонується здійснити за рахунок нашого фонду ковідівського, зменшивши відповідно на 483 тисячі гривень. За зверненням управління справах молоді та спорту пропонується для проведення поточного ремонту збільшити призначення по дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос» на 199,57 за рахунок по школі вищої спортивної
зменшивши видатки на придбання медикаментів та перев'язочних матеріалів по школі вищої спортивної майстерності у відповідному розмірі. Водночас збільшуються видатки на надання фінансової підтримки дитячої наскільки спортивній школі «Юний Динамовець» суми 408,5 тисяч гривень. Це для того, щоб зробити розрахунковий вже. Ви знаєте, що певна частина тренерів буде переведена, а фактично буде закриватися ця школа «Юний Динамовець» для проведення розрахунків 408,5 тисяч гривень за рахунок проведення навчально-тренувальних та спортивної роботи. Я хочу тільки звернути увагу, що нам, напевно, прийдеться під час сесії, коли ми будемо розглядати, я надіюсь, по результатах 6 місяців, все-таки повернути цю суму на відповідні заходи. Прошу вас підтримати даний проєкт розпорядження. У мене все, дякую. По цьому питанню запрошені також головні розпорядники коштів Лапотна Людмила Володимирівна, Рудоклас Роман Вікторович та Дмитришин Ігор Ярославович. Чи будуть доповнення до сказаного Ігорем Миколаївичем? Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача чи до запрошених? Якщо запитань немає, то прошу підтримати та проголосувати за даний проєкт розпорядження. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до показників обласного бюджету на 2021 рік. Погодження проєкту розпорядження, зміни обумовлені передачею субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету на співфінансування проєкту, що реалізується за кошти ДФРР, та перерозподілом бюджетних призначень, затверджених Департаментом фінансів обласної державної адміністрації. Інформує Никитюк Ігор Миколайович, директор Департаменту фінансів. В принципі, вже назвали все, що тільки суми, можливо, потрібно назвати. Тобто на будівництво селища Стобиківка Кам'янка-Шильського району із відповідного місцевого бюджету, тобто 116-ї сільської ради, передбачена субвенція суми 500 тисяч гривень. Даний об'єкт кошторисну вартість на 1.01 становила взагалі складає 130-160. Залишкова кошторисна вартість 117 мільйонів 578. У поточному році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку 18 мільйонів 877,8 тисяч гривень передбачено. Додаткова потреба співфінансування ще 1 598 тисяч гривень. Ну, по підсумках вже першого півріччя буде розглядати додаткова потреба. Тому в даний час ми приймаємо бюджет 500 тисяч гривень, обласний бюджет на управління інфраструктури. Крім того, в зв'язку з тим, що в нас, пам'ятаєте, залишки субвенції на дороги було, ми виділяли субвенцією іншим бюджетом, це Братівської і Підгайцівської, просто зараз міняються відповідні коди в зв'язку з прийняттям відповідного наказу Міністерства фінансів, змінити код 9540 на 9547, чисто технічне питання. Пропоную підтримати даний проєкт. Дякую вам усім. Дякую, Миколаївичу. По цьому питанню запрошений Довгополюк Віктор Васильович, директор департаменту інфраструктури. Бачу присутній Іван Миколаївич. Чи є доповнення до сказаного доповідачем? Які є запитання у членів комісії? Якщо запитань немає, то прошу підтримати та проголосувати вказаний проєкт розпорядження. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до показників обласного бюджету на 2021 рік, погодження проєкту розпорядження, зміни обумовлені перерозподілом бюджетних призначень, затверджених головному розпоряднику коштів обласного бюджету обласній раді. Інформує Никитюк Ігор Миколайович, директор департаменту фінансів. Як ви пам'ятаєте, на попередній сесії при внесенні змін до бюджету було виділено, напевно, сума коштів Ковацькій поліклініці підприємства комунальної в сумі 300 тисяч гривень. Вони передбачалися як поточні видатки. Для їх використання потрібно їх перевести як капітальні видатки, тому ця пропозиція в даний час як внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання в сумі 300 тисяч гривень. Прошу підтримати проєкт. Господи,
Дякую. Чи буде запитання до доповідача? Якщо немає, то прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Шосте питання. Про проєкт рішення обласної ради про затвердження звіту про результати моніторингу виконання плану заходів на 2018-2020 роки з реалізації стратегії розвитку Волинської області за 2020 рік. У цьому питанні інформує Ткачук Андрій Володимирович, начальник управління економічного розвитку та торгівлі обласної державної адміністрації. Доброго дня. Перепрошую ще раз членів комісії, шанованої, трошки з зв'язком мав проблеми. Вже на зв'язку нормально. По питанню хотів коротко доповісти, що відповідні матеріали були надані завчасно. Хотів, щоб підтримали звіт, і якщо виникають якісь запитання, то озвучили їх. Які будуть запитання до доповідача? В мене є запитання, Андрію Володимировичу. У поданому звіті наведена доволі така потрібна і важлива для членів бюджетної комісії інформація, оскільки у стратегію, яка виконувалася по 20-й рік, включено ряд важливих об'єктів, які фінансувалися з різних джерел, в тому числі з фонду, з Державного фонду регіонального розвитку, з обласного бюджету, з місцевих бюджетів. І по окремих позиціях є просто запитання, щоб ви прокоментували. Зокрема, є такий об'єкт у підпункті 1.2 «Модернізація системи освіти». І там передбачений четвертий проєкт – це реконструкція Гірківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів з добудовою класних кімнат і так далі по назві проєкту. Наскільки мені відомо, цей проєкт вже був реалізований і в минулому році, наприкінці року, ця школа була успішно відкрита, введена в експлуатацію. Натомість у графі «Стан виконання даного проєкту» передбачено лише 24%. Коментуйте, що це за показник, і щоб члени комісії розуміли дані, які наведені у даному звіті. Давайте, поки, шановні колеги, поки налагоджуємо зв'язок, то прошу розглянути наступні питання, передбачені проєктом нашим порядком денним. А при поверненні на зв'язок доповідача ми повернемося до розгляду питань 6 і 7, тому що це питання, які виносяться на сесію. Вони, зрозуміло, носять технічний характер, тому що стратегія вже завершена. Ми вже живемо в 21-му році і діє стратегія 21-27. Але технічно ми повинні через комісію і подальшому через сесію заслухати і затвердити дані звіти. Тому, шановні колеги, прошу вашої уваги. Восьме питання про проєкт рішення обласної ради, про план роботи обласної ради на друге півріччя 2021 року. Інформує Ляшко Олександр Олександрович, заступник керуючого справами, начальник відділу з питань організаційного забезпечення діяльності ради. Доброго дня, шановні депутати. Також це чисто технічне питання. За пропозицією адміністрації розроблений план роботи обласної ради на друге півріччя. В компетенції депутатів, депутатських комісій вносити до нього зміни і свої доповнення за бажанням. Ви ознайомлені з матеріалами. Якщо є якісь доповнення у вас до плану роботи по вашій комісії, можете озвучувати, будуть за голосування, при голосуванні до включення плану роботи обласної ради. Дякую. Олександр Олександрович, ми при вивченні даного проєкту рішення, при аналізі тих питань, які що пропонуються для розгляду на засіданнях постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики, включена обласна програма інформування населення про діяльність місцевих та центральних органів виконавчої влади на 2021-2023 роки.
Враховуючи, що завдання, які передбачені цією програмою, вони стосуються також і постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, то вважаємо за доцільне, щоб перед розглядом і затвердженням даної програми на бюджетній комісії ми мали консолідовану позицію профільної комісії з даного питання. Тобто пропонується отака одна зміна, вона передбачена в проєкті висновків, тому з свого боку вношу таку пропозицію. Які будуть доповнення чи зміни у членів комісії до даного плану роботи на друге півріччя? Якщо інших пропозицій немає, то прошу підтримати проєкт рішення обласної ради про план роботи на друге півріччя 2021 року із вказаним доповненням. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Андрій Володимирович на зв'язку. Чуєте нас? Да, чую. Якщо є якісь запитання, ще раз перепрошую, але не можна було з'єднатися. Так, запитання є по звіту, про затвердження звіту про результати моніторингу. Запитання стосується одного із проєктів, який вміщений в даному звіті, зокрема Гірківської загальноосвітньої школи, проєкт у Любешівському районі, який, за нашою інформацією, вже в минулому році був зреалізований, введений в експлуатацію, і, наскільки мені відомо, вже діти там навчаються з кінця минулого року. У вашому звіті в графі «Стан виконання даного проєкту» зазначено 24%. Будь ласка, прокоментуйте, що це за цифра, щоб члени комісії розуміли відповідність даним, внесеним у даний звіт, в реальному стану речей. Я коротко прокоментую, тому що ми якби особисто на всі проекти реалізовані не виїжджали, а користувались тою інформацією, яку надсилали нам райони. Можливо, виникла якраз неточність через цю причину. Якщо це так, то перевіримо і доповімо окремо. Ну, мені здається, що ту інформацію, яку ми подавали, ми чітко звіряли з інформацією з районів. Зрозуміло. Це можливо недопрацювання по районних адміністраціях, тому що ми проводили звірку по лінії районних державних адміністрацій. Андрій Володимирович, ви перевірте дану статистику, оскільки дані питання будуть слухатися і на сесії, щоб ви до сесії мали кінцевий... Добре, дякую за ці зауваження і слушну рекомендацію стосовно перевірки цих даних на відповідність їх реальному стану речей. Чи будуть ще запитання до доповідача? Якщо немає, то прошу проєкт рішення обласної ради про затвердження звіту про результати моніторингу виконання плану заходів на 18-20 роки з реалізації стратегії розвитку Волинської області за 20-й рік підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Дякую. Сьоме питання теж ваше, тому будьте на зв'язку. Про проєкт рішення обласної ради про затвердження звіту з оцінки результативності виконання плану заходів на 2018-2020 роки з реалізацією стратегії розвитку Волинської області за 20-й рік. Андрій Володимирович. Так, слухаю вас. Будь ласка, доповідайте по сьомому питанню. Значить, по цьому питанню ми подали теж детальний звіт щодо виконання плану заходів по реалізації стратегії відповідно до положення, затвердженої обласною радою. Відповідно, для того, щоб не деталізувати, скажу, що фактично всі питання, які планувалися згідно плану заходів, були виконані або відповідні були надані питання щодо неможливості виконання даних пунктів по плану заходів. Якщо є якісь додаткові запитання, готові їх озвучити. Шановні члени комісії, чи були запитання до даного проєкту рішення?
Якщо запитань немає, то прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Дев'яте питання. Про внесення змін до показників обласного бюджету на 2021 рік. Погодження проекту розпорядження, зміни обумовлені перерозподілом бюджетних призначень, затверджених управлінням освіти і науки облдержадміністрації. Інформує Никитюк Ігор Миколайович, директор департаменту фінансів. Будь ласка, Ігор Миколайович. Ну і члени бюджетної комісії, як ви пам'ятаєте, у нас залишки освітньої субвенції станом на 1.01 становили 555 мільйонів 263,4 мільйона гривень, з яких нецільових коштів субвенції 36,404 мільйона гривень. Як ви пам'ятаєте, було розподілено сесійним рішенням попередньої сесії в сумі 9,741,9 тисяч гривень. Залишок субвенції нерозподілений 26 мільйонів 662 тисячі гривень, які ми поставили на управління освіти для того, щоб могли оперативно за рішенням, за погодженням з бюджетною комісією розподіляти ці кошти. Буквально вчора надійшла пропозиція від управління освіти перерозподілити 5 мільйонів 800. Із них Лубківському професійно-технічному училищі номер 22 800 тисяч гривень на проведення заходів із забезпечення пожежної безпеки. І Любешівському навчально-технічному фахового коледжу Луцького національного технічного університету 5 мільйонів гривень. Ви пам'ятаєте, можливо, я там років не вгадаю, але років 4 тому назад була відповідна аварія в гуртожитку. Для того, щоб зробити ремонтні роботи, пропонується виділити ці кошти. За рахунок відповідного зменшення коштів по управлінню освіти. Дякую, прошу підтримати дану пропозицію. І проект розпорядження. Чи є що доповнити вам? Людмила Володимирівна, чи є у вас якась додаткова інформація по даному проєкту? Я прошу підтримати даний проєкт. Це нагальні наші потреби. Це частково, ми знову частково розподіляємо і так будемо ще декілька разів. Щодо Лукова, ми вже пропонували на попередньому списку на протипожежні заходи, тоді вилучили Луків і Нововолинський центр професійної освіти. Мабуть, ще повернемося до Нововолинська, а тоді ви вирішили, що ви відвідаєте, побачите, зробите висновки. Дуже сподіваюся, що це найближчим часом буде, тому що там великі роботи треба провести. А в Лукові сьогодні не працює гуртожиток, паралізоване стаціонарне навчання, тому що діти не можуть проживати. Дуже прошу вас підтримати це рішення. Дякую, Володимирівна. Я бачу, я додам інформацію ще до даного проєкту розпорядження. Дійсно, у 18-му році сталася ця аварія. Мене є питання, Георгійович, мене питання є. Мене є питання. Питання прохання. Я зараз завершу ще інформацію до того, що надав Ігор Миколаївич Володимирівна, і тоді перейдемо до запитань. Отже, у 18-му році дійсно сталася аварія у приміщенні нашого коледжу, який сьогодні фінансується з обласного бюджету. Нагадаю вам, що згідно тендерної документації, яка була підписана замовником у 18-му році, вартість робіт, аварійно-відновлених робіт складає 17,5 мільйонів гривень. З них за попередні роки, 19-й та 20-й рік, вдалося залучити лише 4 мільйони із державного бюджету. Тобто завдяки активній позиції народним депутатам, зокрема Ірині Констанкевич, завдяки роботи управління освіти з Міністерством освіти, нам вдалося у 19-му році 3 мільйони гривень залучити на ці роботи. А також у кінці 2020 року ще 1 мільйон гривень. Таким чином у нас на сьогодні лишається ще 12,5 мільйонів гривень на виконання цього об'єкта. Тому прошу врахувати дані обставини і, враховуючи наявність залишків освітньої субвенції,
підтримати даний проєкт. По Лукову, дійсно, ми, розглядаючи проєкт рішення, який вносився на сесію 21.04, ми два об'єкти, які пропонувалися управлінням освіти на фінансування за рахунок залишків, це Луківський ліцей та Новоолинський центр професійно-технічної освіти, відтермінували для більш детального вивчення. По Лукову за цей період ми отримали відповідну інформацію від директора закладу, від управління освіти. Дійсно, там ситуація є складною, тому що із-за приписів служби перерваний навчальний процес, ну не перерваний навчальний процес, а гуртожиток не може функціонувати. І діти, в тому числі з особливими потребами, а також в складних життєвих ситуаціях, вони обмежені в певній мірі в своїх правах. Тому прошу даний проєкт рішення підтримати, але зараз запитання до доповідача та до головного розпорядника. Будь ласка, Володимир Арсентійович. Ну, на жаль, втрачений зв'язок із членом комісії, який хотів задати запитання. Саме файно, наберіть Володимира Арсентійовича, він хай задасть питання в телефонному режимі. Є зв'язок. Так, чуємо вас, говоріть. Дуже дякую вам, дуже дякую тому, що, вибачаюся, не було зв'язку у мене, але це не моя вина. Я прошу, просто це моє прохання за Луківське ПТУ-22, тому що там ситуація дуже серйозна. І я думаю, що це я озвучу не на сесії, а на фракції, коли я буду бачити своїх депутатів. Як так відноситись до ПТУ, це не сьогоднішній день, але вже давайте це ми сьогодні зупинимо. Просто прошу всіх депутатів підтримати оцих 800 тисяч, це, напевно, трошки замало буде, але давайте хоч дамо 800, щоб запустити цей гуртожиток. Не працює гуртожиток, не працює ПТУ, нема техніки, нема комбайна, нема трактора. Як може функціонувати оце ПТУ, коли ми даємо документи, даємо, скажімо, посвідчення, даємо студентам, а в нас нема техніки. То я дуже прошу всіх проголосувати і підтримати оці гроші 800 тисяч. Дякую. Дякую. Хто ще бажає висловитися з даного питання? Якщо більше інформації немає, то прошу підтримати та проголосувати даний проєкт розпорядження. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Ну і у пункті різне. Шановні колеги, в відповідності до висновків комісії, попередньої комісії від 6 травня, ми зверталися до управління освіти з проханням надати нам інформацію щодо розподілу комп'ютерів, які мають придбаватися за рахунок субвенції з державного бюджету між закладами, які знаходяться у територіальних громадах та обласними комунальними закладами. Така інформація сьогодні надана Людмилою Володимирівною, за що вам дякуємо. І дана інформація надіслана усім вам після її надходження на електронні пошти. Тому прошу ознайомитися з даною інформацією і рекомендую попрацювати із очільниками громад, тих, в яких ви обрані як обласні депутати, з тим, щоб оперативно і в повній мірі гарантувати співфінансування на придбання даних ноутбуків. Це є важливо, тому що згідно субвенції для громад, для міських громад, для обласного бюджету та міських громад з чисельністю населення понад 40 тисяч жителів, порядок передбачає 30% співфінансування, а для інших громад 10% співфінансування. Тому прошу не відкладати, а сконтактувати з громадами для того, щоб вони забезпечили свого боку необхідне співфінансування. В іншому випадку даний список буде переглянутий і запропоновано придбати ноутбуки іншим громадам, які матимуть можливість
профінансувати зазначені відсотки. Тому питання прийміть до уваги, і чи будуть ще в кого які інформація, оголошення чи пропозиції. Якщо більше інформації немає, то щиро дякую всім членам комісії за оперативну та злагоджену роботу. Бажаю усім удачі. До наступних зустрічей.